Вітаю своїх підписників на каналі, а також глядачів, які перейшли, тому що це відео їх зацікавило. Сьогодні мова піде про те, що багато із нас тепер не може прослуховувати музику ВКонтакті, тому що більша половина з цієї музики є захищена авторським правом, а нам тепер приходиться сидіти під IP-адресом якоїсь іншої країни. Ось, наприклад, в Google Chrome за допомогою розширення Хола VPN я сиджу через Сполучені Штати Америки. Відповідно, там більшість музики є недоступною для прослуховування в нашому регіоні. Що ж робити? Ну, можливо, хтось перейшов на якісь інші сайти, де можна музику слухати. Я, власне, вибрав для себе deezer.com такий сайт. Можливо, вже хтось із вас чув про нього. Хто не чув, погугліть, подивіться, це досить класна штука. Залогінитися на Deezer.com можна за допомогою аккаунту Google або за допомогою Facebook. І, відповідно, тут можна вже собі обирати виконавців, які тобі подобаються, жанр музики, яка музика зараз є популярною, ну і так далі, тому подібне. І, відповідно, з кожної пісні можна формувати як власні плейлисти. Ось, допустимо, в мене тут був такий створений тестовий My Playlist, де я додав 4 треки, для чого я вам зараз покажу. От, також тут можна ділитися музикою зі своїми підписниками на Deezer. В мене, наприклад, 4 підписника, я можу з ними поділитися музикою, яка мені сподобалася. Ну, по суті, така якась дуже-дуже віддалена версія ВКонтакті. Ну, дуже віддалена, реально, тому що тут тільки є музика і можна якісь там мінімальне повідомлення написати. Ось. Суть в чому? Суть у тому, що цей сайт deezer.com дозволяє нам прослуховувати музику, але не дозволяє її скачати. Тобто ми можемо скачати її тільки коли оформимо підписку, будемо платити там щось $10 на місяць. Ну, але, звісно, трошечки єврейська натура нашого народу не дозволяє платити кожен місяць по $10 за те, щоб слухати музику. І, відповідно, ми шукаємо якісь обхідні шляхи. Всякі додатки, розширення для там Chrome, чи Opera, чи Mozilla, чи через що ви там сидите, тут не проканає там ніякий Save From Net, чи Get Them All. Тут просто не йде. Так само не піде і пошук пісні по кешу там в Chrome чи Opera, тому що вона кешується дуже поганій якості такими нарізками, тобто кожної секунди буде такий півсекундний розрив в пісні, тобто слухати то вже неможливо. Недавно я натрапив на програму, яка називається Deezloader. Можливо, хтось уже чув про неї, а хто не чув, то послухайте трошки. Ось, тут є посилання на сайт, я залишу посиланням під відео, де ми викачуємо собі останню версію. Як бачите, вона тут досить активно оновлюється. Ну, принаймні, останнє оновлення було в березні, 29 березня 2017 року. Я її собі скачав на комп'ютер. Це є архів. Там архів є не тільки для Windows, а й під Linux. Ось, я вам зараз покажу. Це вже розпакована папочка. І ми бачимо Deezloader Win32 IA32. Ми переходимо цю папку і бачимо deezloader.exe. Запускаємо. Трошечки треба почекати. І перед нами появляється інтерфейс цієї програми Deezloader App версії 2.3.1. В чому її суть? Ми можемо шукати пісню по назві, по альбомі, по артисту або цілі плейлисти, якщо знаємо, як воно називається. Можемо переглянути, що зараз є в чартах. Самі-самі найпопулярніші пісні. І третя вкладка, яка нас найбільше цікавить, Download from URL. Що це таке? Ми, дивіться, переходимо ми, наприклад, в наш сформований плейлист. Тобто ми собі там лазили по дізері, слухали різні пісеньки і закидували собі в наш створений плейлист. От, наприклад, My Playlist 4 треки. Перейдемо сюди. І перед нами відкриється плейлист, в якому є 4 пісні. От є тут така вкладка прослужування в режимі онлайн. Це якраз скачується додаткова програма на комп'ютер. Підписуємо, оформлюємо підписку на місяць
що ми можемо прослуховувати в режимі офлайн, скачувати. Ну, це нам не підходить. Що ми робимо? В адресному рядку копіюємо адрес нашого плейлиста. Копіюємо, переходимо в програму Disloader і вставляємо сюди посилання на наш плейлист. Тиснемо Download, бачимо повідомлення, що додано в чергу завантаження. Переходимо на вкладку Downloads. Я трошечки спішу, прошу вибачення. От. І бачимо 4 пісні. От. Скачало 4 пісні, нема ніяких помилок. Показано, що все готово. Після того ми тиснемо Open Downloads Folder. Правда, папочка нам відкриває під низом всього. Ми бачимо, тут у мене вже якась тестова, давайте ми її видалимо. О. Переходимо My Playlist, і ми бачимо, що наші пісні. Тут вже трошки мусору, тут треба було це все перше видалити. Ну, в цю папку воно буде зберігати наш плейлист. Якщо нам сподобалася тільки якась одна пісня, не обов'язково її додати в плейлист, а потім то все перекачувати. Допустимо, от переходимо. Там мої любимі треки. Ну, це. Так. І от нехай буде ця пісня. Так, нехай вона не грає. Тиснемо ці три крапочки. І тут є пункт меню поділитися. Поділитися цим треком. Ми копіюємо посилання. Відповідно, у нас зверху написано URL-адрес скопійований. Переходимо в наш Дізлойдер. Так, що це він? Чому він глюкнув? Ну, ладно, давайте ми його перезапустимо. Так. Сьогодні вперше таке вибило його. Тиснемо Download from URL. Вставляємо скопійовану пісню. Ну, точніше, це посилання на неї. Тиснемо Download, переходимо сюди і бачимо. Є назва пісні. Одна пісня і процес завантаження. Зараз воно дійде до кінця. All downloads completed. Окей. Відкриваємо папку із нашими завантаженими цими піснями. І ми бачимо Axel Ingrosso I Love You. Є пісня, ми можемо подивитися в властивостях. Ось 7,3 МБ. 320 кілобіт в секунду її якість. Все нормально, все скачується як має бути. В налаштуваннях ми можемо собі настроїти, як буде формуватися назви треків в плейлисті, чи просто самого треку. Artwork Size – це є обкладинка альбому, яка відображається при скачуванні пісні. Можемо поставити великий розмір, відповідно буде трошки більше займати пісні, ну або менший розмір. Якщо ми виставили усі параметри, також можна змінити місце, куди нам зберігати пісні, чи це на робочий стіл, чи якраз якась окрема папка. Так, ладно. Тиснемо Save і все в нас зберігається. Ну, от, власне, все, що хотілося розказати про цей сайт Deezer.com. Ну, тут багато в ньому є наворотів, не будемо вже про них. Якщо потрібно, я і про нього запишу сайт. Я хотів показати тільки, як скачувати за допомогою Deezloader'а плейлисти і пісні з цього сайту Deezer.com. Все, дякую вам за перегляд. Сподіваюся, відео було вам корисним. Діліться своїми друзями, ставте лайки, підписуйтеся на канал, і якщо будуть якісь новинки, ви обов'язково дізнаєтеся про них першими. Все, всім дякую, всім па-па, до зустрічі.